Це продовження програми «Новий погляд» на телеканалі «Рай», і сьогодні ми говоримо про відкритість місцевих рад. В першій частині програми ми говорили про доступ до інформації, як же громадяни можуть її отримати. Але одним із найпростіших механізмів, як отримати інформацію про те, чи ефективно працює місцева рада, є звітування. Зокрема, депутати, міський голова, виконавчий комітет повинні звітувати перед жителями міста, розповідаючи, а що ж вони зробили за період свого управління. І одна із найнижчих оцінок від громадянської мережі «Опора» щодо індексу публічності була про відсутність конкретного змістових механізмів звітування. Скажіть, будь ласка, пане Юрію, коли ви пишете якісь журналістські матеріали про роботу місцевої влади чи аналізуєте, наскільки змістовними є ці звітування? Тобто ми щороку чуємо, що міський голова звітував, депутати, виконавчий комітет. Достатньо цієї інформації для вас, і для журналіста, і для простих жителів міста? Ну, скажімо так, тема звітування, вона дуже часто використовується з політичною метою. Тобто інколи опозиція, скажімо, або до міського голови, або до якогось конкретного чиновника влаштовує, скажімо, такий політичний інструмент, як звітування. Ми знаємо ситуацію, коли, скажімо, один з заступників міського голови вже за цей рік 3 чи 4 рази на сесії звітував. І можна сказати, що це вже є певна технологія, коли хочеш, ну, скажімо, заставити, нервувати чи підвісити якогось чиновника, ти його постійно викликаєш на звіти і таким чином, щоб добитися певної своєї політичної мети. Якщо ми будемо трошки ширше розглядати, скажімо, нещодавно відбувся звіт найбільшої фракції в міській раді, фракції «Свобода», вимушений констатувати, що дуже мало людей, я говорю, скажімо, незацікавлених, непересічних людей, пересічних івано-франківців, завітало на цей звіт. Як правило, ми побачили там партійних функціонерів, скажімо, їхніх друзів і дуже невелику кількість симпатиків. Тобто, знову ж таки, можна говорити, що самому суспільству, самим соціальним групам не цікаве це звітування. Тому що немає в нас в суспільстві такого запиту, що нам потрібно давати якийсь звіт. Може, проблема в тому, що цей звіт не є змістовний, можливо, він не цікавий. З одного боку, так. Він не є змістовним, але з іншого боку, суспільство не дає запиту на змістовний звіт. І тут я бачу, що це проблема більше політичної культури. Як виборців, так і наших політиків. Скажіть, будь ласка, виконавчий комітет звітує, по суті, звітування – це інформування так виборців, жителів громади про те, що було зроблено. Ми дуже часто чуємо, коли, або бачимо по телебаченню, коли виходить якийсь чиновник, читає якісь цифри, розповідає про свою роботу, але мені, наприклад, як людині, яка не особливо розуміється в якихось дуже складних фінансових речах, мені не завжди зрозуміло, про що він говорить. На вашу думку, може треба змінити якось формат звітування взагалі, не лише працівників виконкому, але й депутатів? Може написати якусь спеціальну форму для того, щоб, бо звітується це ж перш за все не для депутатів, не для працівників виконкому, а для жителів міста. Ну, ми стараємося робити якомога простіші звіти, тобто, щоб дійсно вони були цікавими. Бачите, ми практикуємо такі форми, більш такі зустрічі керівництва з окремими такими групами за напрямками. Наприклад, Рада голів будинкових комітетів зустрічається з міським головою. У нас в місті є близько 70 будинкових комітетів. Це голови цих комітетів представляють інтереси. Ми розуміємо, що це активні люди. Так, це активні люди. Але що робити люди? Не з активними людьми? От з неактивними людьми, я думаю, що треба дійсно якось старатися, щоб воно було більш якось так по... Простіше. Навіть не простіше, щоб воно територіально, напевне, тільки так, тільки таким чином. Тому що якщо наші керівники виконавчого комітету зустрічаються, наприклад, з громадою села, то повний народний дім людей. Тому що це є громада, вона є цілісна.
І тому ми завжди охоче йдемо на зустріч людям, які виявляють ініціативу створити отакі формування. Саме тому я почала вам розказувати про будинкові комітети. Територіальний комітет мікрорайону Опришівці, територіальний комітет, квартальний комітет мікрорайону Пасічна. Зараз приходять люди, хочуть відновити діяльність територіального комітету мікрорайону Княгини. Це вже є громада. Вони вже історично складена громада, люди ці знаються, вони ходять до однієї церкви, вони знають один одного. І коли в такому мікрорайоні робити звіт, я вам гарантую, що там прийде багато людей. І ці люди прийдуть з конкретними питаннями. І ми до них попередньо підготуємося. Ми виберемо спочатку, які були запити, які були звернення, які були скарги саме по цьому мікрорайону. І вже можна буде вести якусь більш таку детальну дискусію і щось навіть людям відповісти по суті, а не отакі загальні речі. А є якась уніфікована форма, як повинні звітувати там заступник міського голова, міський голова? Ну, в законі про місцеве самоврядування просто сказано перед громадою, немає. Це вже на вибір. Як ви вважаєте, чи може депутат, наприклад, прийняти якесь таке відповідне положення, стандартизоване для всіх там заступників, керівників структурних підрозділів, щоб можна було відкрити і зрозуміти, порівняти, наприклад, показники якоїсь діяльності, наскільки той заступник ефективніший, той неефективніший? Та, звичайно, можна, але я не думаю, що воно можна якусь одну єдину формулу до всіх приміняти, що воно спрацює. Я чомусь не думаю, що воно можна для всіх одну єдину таку механізм Дякую. Зробити. Скажіть, будь ласка, чому не приходить громада на звіти, адже це прямий доступ до найвищого керівництва міста і який вихід з цього? Як зробити так, щоб з одного боку і громада мала запит на це звітування, отримала інформацію, і самі міські чиновники звітували змістовно? Можливо, треба ще якісь додаткові механізми придумати? Дивіться, інтерес взагалі до звітування – це є процес двосторонній. Тобто, з однієї сторони, той, хто приходить на такий звіт, очікує отримати висококласний, точний, правдивий, об'єктивний, вчасний, з перспективою розвитку, зворотнього зв'язку, звіт. Це є перше. А друге, той, хто йде звітувати, так само мав би йти туди звітувати не тільки для того, як то кажуть, відстрілятися, так, щоб показати якусь роботу, а розказати, що робив, розказати не тільки те, що зроблено, а так само розказати, що не вдалося зробити, це дуже важливо. Не вдалося зробити чому, також це дуже важливо. Можливо, це зробити якусь, повинна рада прийняти якусь, можливо, так, положення чи форму? Навіть інакше, це все простіше можна зробити, бо ще й отримати доручення виборців. Але як це можна зробити, дивіться, от кажуть, як зробити так, щоб звітування стало ефективнішим і щоб люди отримали до нього інтерес. По-перше, я не вважаю, що влада будь-яка повинна, як то кажуть, плекати інтерес громадян до своїх звітів. Ні, це не влада повинна організувати і забезпечити це. Інтерес до цих всіх речей повинні плекати інститути громадянського суспільства. Це громадські активісти, активні громадяни, це журналістами, це фахове, всякі експертні середовища, розумієте, в родинах і так далі. Люди повинні самі один других мотивувати. А як зробити звіт ефективним? Дуже просто. Мене дивує просто, що депутати начебто якби не розуміють, як це робити, бо багато хто із них вийшов з бізнесу, з комерційних структур. Все дуже просто. В тебе є записник. В твоєму записнику є записано щось, що ти робив минулий тиждень. Як правило, в бізнесі, там, щопонеділка чи навпаки, щочетверга, існують великі наради. І кожен встає і каже, що я зробив, і що я буду робити на наступний тиждень. І депутати мають абсолютно нормальну можливість написати такий документ, що я робив. І причому тиждень, якщо себе так дисциплінувати, що щотижня складати звіт і, наприклад, приносити вам його. Вам немає ніяких проблем його повісити на сайті, щоб він був. До речі, і кожен депутат. І тоді стає простішим питання звітування там, за квартал, за півроку, за рік. І потім, коли приходять вибори, цей депутат виходить і каже, шановні, в році є там 54 тижні, от я прозвітував всі ці роки, прошу, кого якісь є питання, і коротко розповісти про своє найбільше досягнення і про перспективи. Це я розумію звіт. Тоді людям буде цікаво. А так ми бачимо картину таку приблизно, що даруйте, але такі
люди з хронічними загостреннями осінніми і весняними приходять часто на звіти, і це постійні клієнти, тобто влада вже їх упізнає, вони вже знають їх по імені, там особливо відділ прийому громадян, це взагалі служба психологічної допомоги, яка замість того, щоб робити роботу, приймати документи, виконує ще, як то кажуть, невластиву функцію. От. А громадяни, які можуть чимось допомогти владі, або запропонувати, або подати якусь ідею, не приходять, бо ну, вони завжди якби, звикли очікувати звіт непрофесійний, поверхневий, неконкретний, неточний, безперспективного плану. І всім зручно. Тим зручно не тратити свій час, не приходити, не слухати дурниці, а цим зручно, щоб не приходили люди, які можуть задавати гострих запитань, а щоб можна було сфотографувати всіх разом і сказати, от відбувся звіт. Ну, от так. Це тільки ця робота, як то кажуть, перманентна. Тут цей процес не може ніколи закінчитися. Максиме, скажіть, будь ласка, а що тоді конкретно зробити, щоб, наприклад, на наступний звіт міського голови, заступників, депутатів приходила велика кількість людей, задавали їм гострі питання, їм було цікаво? Скажімо, я погоджуюся частково з Ігорем на рахунок того, що мешканці чому не зацікавлюють? Тому що звичайний мешканець як сприймає звіт? Прийде, розкаже, що зробив, прочитає з карточки, стане, піде. Тобто не більшість людей розуміє, що діалогу не буде. Це, можливо, є найбільша проблема звітів, що не донесено до мешканців, що звіт це не є просто відчитати, що ти зробив, а це є діалог. Тобто, що коли ти можеш задати будь-яке запитання, яке не тільки задаються питання, казав Ігор, люди, в яких є загострення, а дійсно, якщо вас цікавить питання, скажімо, чому нас не робиться набережна, ти можеш прийти на звіт міського голови, підняти руку, стати і запитатися. Люди наче вважають, що якщо, скажімо, він захоче таке запитання задати, йому або не дадуть мікрофон, або його записочку прують. Тобто немає розуміння в людей того, що звіт це є діалог в першу чергу. І це потрібно не тільки звітуючому показати, що от я йду вам не з вами не звітуватись, а спілкуватися. А мусить і громаді сказати, що приходьте на звіт, можна задати цікаві запитання, можна підготувати список запитань наперед, які можна там публічно висвітити на сайті, знову ж таки, це може бути. Якраз у цього механізму немає, відповідно, люди думають, а чого я буду йти? Просто посидіти, погрітися в залі, послухати, хто що зробив, я і так бачу, що відбувається місце. Немає розуміння людей, що звіт це є діалог. От в цьому найбільша проблема маленької явки людей. Тобто люди не вірять, що вони можуть задати запитання і отримати реально змістову відповідь. Так, вони якраз думають, якщо навіть зададуть запитання паралельно, ще хтось буде своє людини казати інше запитання, якщо буде воно не цікаве звітуючим, звітуючий почне відповідати на друге запитання. Якраз от в цьому є також проблема. Людина не усвідомлює, що вона може отримати чітку відповідь і гарний звіт, про що казав Ігор. І плюс є негативний досвід, бо ну, і різні органи влади, починаючи від центральних і там закінчуючи органи місцевого середування, іноді ведуть безглузді звіти. Ну, наприклад, от що мені, яка користь мені із звіту тих людей, які роблять дороги, коли вони прозвітували, що 98% доріг в Україні зроблено, відремонтовано. Ну, так, прозвітували. Вчасно. Вам ця інформація корисна? Напевно, що ні. Розумієте, тому чим менше буде таких безглуздих звітів, от, чим менше ми будемо з ящика говорити, що життя вже покращено, я не кажу, що лити весь негатив, що все погано, але не треба говорити дурницю, очевидно. Коли ми говоримо, що середня зарплата в Україні 5 тисяч гривень, от, Франківська дивиться і не розуміє, чи вони живуть не в тій країні, чи просто вони піймали супутник на той канал і так далі. Розумієте? Тобто звіти повинні також бути адекватні, правдиві. Дякую. Скажіть, будь ласка, цього року буде звітувати міський голова? І ще одне важливе питання. А як ви анонсуєте жителям міст про те, що міський голова звітує? Безпосередньо, як пересічна людина, яка там не дивиться новини, зайнята своїми справами, як вона взагалі може дізнатися, що міський голова буде звітувати в конкретному місті в конкретний час? Ну, по-перше, згідно з законом про місцеве самоврядування, звичайно, що буде голова звітувати. Буде звітувати, ми постараємося так зробити цей, опрацювати цей механізм, щоб він був
Він буде звітувати в залі засідань, чи, можливо, зробиться звіт якийсь з громадянами? Звичайно, тобто, щоб... що ми, звичайно, що врахуємо всі ваші зауваження, постараємося якнайбільш краще це зробити. Ми ніколи не приховуємо ніякі запитання, як ви думаєте, всі записки передаються, діалог відбувається. Єдине, що дійсно люди трошки збайдужили. І тому ми, напевно, все-таки більш будемо на все-таки на більш територіальний принцип спиратися, коли будемо ці звіти робити. Ось як ми повідомляємо? Повідомляли ми також територіально. Ми старалися на майже на кожен під'їзд там розвісити оці оголошення, що в школі буде в такій-то годині звіт з попередніми запитаннями. Ви можете звернутися за таким-то телефоном. Тобто, що якщо в тебе якісь запитання, ти хочеш, щоб його працювали, і звіт завжди чи починався, чи завершувався оцими попередніми запитаннями. Ну, ми стараємося зробити цю процедуру якнайбільш такою доступною. Я вам скажу навіть більше, нам цікаво знати, які проблеми хвилюють людей, і трошки навіть на випередження якусь інформацію дати. Всю інформацію, яку ми можемо швидко дати, ми її тут же оперативно даємо, і навіть про ремонт тих же доріг. Знаєте, я от коли дивлюся на оголошення, які роблять або комунальні підприємства, або дуже часто виконавчий комітет чи депутати, ну ці оголошення дуже важко помітити серед інших оголошень, де там здаю квартиру, візьму кредит і так далі. Мені здається, що може одна з проблем в тому, що ці анонси, можливо, не настільки яскраві, та? Тобто вони, ну, люди не завжди їх бачать або взагалі не завжди помічають. У нас є дуже часто приклад, коли про громадські слухання, про які ми зараз поговоримо, ми маємо анонс на веб-сайті, ми маємо анонс в газетах, але відверто скажемо, не всі люди читають веб-сайт і не всі люди читають газети. Може якісь придумати інші механізми от комунікації з людьми, тобто по-іншому якось доносити цю інформацію. І не знаю, там розсилку зробити, бо коли ми подаємо запити, ми пишемо свої емейли. Чому на емейли цих людей, які вже активно, ну, щось запиталися у влади, не робити розсилку про те, що там буде звітувати міський голова чи депутати. Тобто, можливо, якісь інші механізми, але лише веб-сайт. Це доцільно. Тарас, тут взагалі інформаційна політика міських рад і виконавчих комітетів щоб все ховати. Бажає бути кращого. Не то, що вони ховають, просто люди працюють по такому, по принципу частини 2 статті 19 Конституції. От мені законом це написано це робити, от я це роблю. Не написано, та я це не роблю. Замість того, щоб цю статтю використовувати для інших речей, ну, якби для такої робити, я поясню, в чому справа. Справа в тому, що і міський голова, і заступники, і, мабуть, депутати, так, це ж не просто якісь функціонери, це також і представники якихось певних політичних сил. Чому не використовувати передові інформаційні технології? Чому не зняти вірусний ролик, запустити його на Ютубі? Чому не зробити промо-ак? Я розумію, що красиві афішки, які фактично влада повинна розуміти, що вони продають себе. Тобто вони є інформаційний продукт, і їхня задача продати себе як інформаційний продукт. Бо якщо прийде велика кількість людей, то це буде вважатися в інформаційному плані успіхом. А в нас влада досі думає, що чим менше людей прийде, тим менше буде дурниць, якби запитати, тим легше нам буде, тим прикольніше буде. Ми напишемо, що все було добре, закон ми витримали, ніяких питань до нас не буде. Замість того, щоб робити собі, тобто люди не готові робити собі піар в хорошому значенні цього слова. До речі, щодо можливості прозвітувати. У нас є такі цікаві інструменти, як громадські слухання, місцеві ініціативи, збори громадян за місцем проживання. Вони є формально, вони є в статуті територіальної громади. Але якщо ми почитаємо детальніше, то для того, щоб мені організувати громадські слухання, мені потрібно зібрати трошки більше 10 тисяч підписів. Для того, щоб подати місцеву ініціативу, наприклад, конкретний проект рішення винести на сесію міської ради, мені потрібно зібрати майже 20 тисяч підписів. Зрозуміло, що це практично неможливо, і здавалося б, формально ці механізми є, вводиться їх використовувати можливо, але на практиці це практично нереально. Скажіть, будь ласка, можливо спробувати з іншого боку зайти, абсолютно лібералізувати їх якось, зробити їх, можливо, більш дружніми для громадян, і тоді будуть проводити більше громадських слухань, люди будуть проходити на громадські слухання. Бо, наскільки я знаю, за 2012-2013 рік всі громадські слухання, які були організовані, це були громадські слухання, які вже комунальні підприємства чи виконавчий комітет. Громадяни не організовували, не була від них ініціатива. Але чому її не було? Можливо, тому що вони відкрили цей статут територіальної громади і побачили, що там 20 тисяч підписів, злякалися і його закрили. Скажіть, будь ласка, який може тут інший механізм придумати? Ну, можливо, навіть буде, що не відкривали, а коли подали запит на громадські слухання, їм сказали, вибачте, має бути 10 тисяч підписів. Ну, в першу чергу, це вам в
цьому має бути зацікавлені депутати міської ради. Вони мусять внести зміни в статут або просто прописати, що для того, щоб, скажімо, скликати громадські слухання, то достатньо 500 підписів. Тобто це цілком реально зібрати і буде цільова аудиторія. Тому що 10 тисяч – це зрозуміло, що не є цільова аудиторія для людей. Це просто механічна дія, щоб або зашкодити, або якісь політичні силі когось захотіти заслухати і його принести. Зробили там би 500 тисяч, і тоді вже будуть мати цільову аудиторію, на яку точно прийде 100 зацікавлених мешканців, які будуть про це обговорювати. Але знову ж таки, це має йти від міської ради. Вона це має бути зацікавлена. Депутати мають бути зацікавлені, щоб спростити систему громадських слухань і ініціатив. Дивіться, я би хотів зробити невелике порівняння. Так? Якщо порівняти це, наприклад, з літаком, то коли є міська рада, виконавчий комітет, от вони працюють, у них все добре виходить. Це дуже для громадянина, для члена громади, це виглядає як літак на автопілоті. Тобто я як житель міста сижу в салоні там, першого-другого класу, в залежності хто де, яке крісло собі купив. А як летить літак і хто ним керує, якби, ну, я не знаю, я купив літак, квиток і все. Але також до таких схем мають бути запобіжники. Тобто, режим прямої демократії, режим ручного управління в аварійних ситуаціях. Наприклад, от що робити, коли міська рада заходить в глухий кут і ні вліво, ні вправо? Варіант прямої демократії, коли самі громадяни можуть прийти і сказати, оцей проєкт, будь ласка, ми хочемо, і ми його ставимо, і розглядайте його. Це вже вихід, розумієте? Завжди в схемах треба переглядати запобіжники. Друге, про громадські слухання. Ми говоримо про них, але не говоримо про те, що вони є різними. Тому що є громадські слухання, на яких рішення, які приймаються, можуть бути або дорадчою думкою, або обов'язкові до виконання. Мене дивує, чому міські ради не приймають собі оцих документів, де самі для себе можуть закласти такий запобіжник, що коли їх, наприклад, як політичну силу, заженуть у кут, щоб мати можливість за допомогою громадськості з цього кута вийти. Такий запобіжник повинен бути. Це правда, тому що рішення громадських слухань обов'язковими до розгляду і в ідеалі ініціатор мав би отримати відповідь обґрунтовану, чи прийняли до розгляду, чи ні. Якщо врахували, то чому не врахували. Питання до представників виконкому. Якщо зробити набагато ліберальніший, дружніший до пересічних громадян оці механізм безпосередньої демократії, прямого можливості управляти містом, потрібно буде забезпечувати організаційну частину. Наскільки ви спроможні це зробити, тому що будуть відправляти проекти рішень, збирати підписи і, по суті, намагатися заслуховувати когось чиновників, керівників департаментів там, чи їхніх заступників. Бо дуже часто чомусь місцеві ради бояться цього, вважають, що це може бути якісь політичні ігри чи політичний вплив. Ну, ви знаєте, я можу вас запевнити в одному, що у нас була практика декілька років тому, що певні представники громадських організацій звернулися в виконавчий комітет з проханням організувати та провести громадські слухання. І ми це організували. Без збору підписів вони не збирали? Без збору підписів. Вони просто звернулися, що ось є така проблема. Це йшла мова, по-моєму, про встановлення пам'ятника Шевченку, Руській трійці. По-моєму, це одне з цих питань. І воно без всяких заперечень організовано було, як слід. Це не настільки складне були запрошені. Питання. Мені здається, що тут проблема в зацікавленості громади. Напевно, що не було таких питань, щоб аж зібрати, а підписи таку кількість зібрати, я вам хочу сказати, що це не є важко. 10 тисяч підписів – це для дуже створення, багато. Для створення територіального комітету треба зібрати підписи половину, скажімо, мешканців, якщо це є зборами вибирається, так? Але залежно, який територіальний комітет, якщо це район, це один, якщо це вулиці, це і інший. Жодного разу не було проблем, щоб люди, бо вони дійсно були зацікавлені, розумієте? Якщо є зацікавлені, зібрати ці підписи, але я вважаю, що якщо дійсно питання є таке, що хвилює всіх, тут не повинно бути якихось перепон. Якщо звернутися в той галузевий підрозділ, який займається цим питанням, з проханням, що просимо вас організувати з такого питання слухання, хіба це якась є така велика проблема? Ви знаєте, мабуть, це залежить від питання, бо якщо це питання впливає на чийсь або політичний інтерес, або на інтереси якогось високопосадовця, то може бути дуже часто, що з формальної частини точки зору скажуть, ну, при 10 тисяч підписів, і організують. Пам'ятники ставити, ну, такого прецеденту у нас не було, щоб заставляли людей збирати оцю таку велику кількість підписів
Такого не було. Наскільки я знаю, не було такого у нас випадку. Але якщо би, наприклад, депутати... Таке, що ми без всяких організовували, це так. Але якщо депутат, якщо би відправити відповідний проект рішення на сесію про те, щоб, наприклад, зменшити кількість оцих підписів там, до 500, до 1000, до 100, як ви вважаєте, це буде позитивним результатом? Напевно, що так. Напевно, що так. Тобто зменшення кількості підписів і більш таку дружній механізм ви підтримуєте? Звичайно, так, звичайно. Дякую. Власне, Юрій. Я хотів ще сказати такий момент. От, влада повинна проводити громадські слухання тоді, коли є якась проблема. Тобто в ситуації, коли все нормально, громадські слухання не мають сенсу. От, щоб не говорити про якісь абстрактні речі, я конкретний приклад приведу. Є у нас конфлікт, будівельний конфлікт зараз новий на Пасічні, коли забудовник хоче забудувати сквер біля великої транспортної розв'язки. Якщо зараз провести громадські слухання, там буде аншлаг і ажіотаж, тому що людей справді ця проблема допекла, вони справді прийдуть. Як, ну, бачите, то люди вони по-своєму вирішують це питання. Тобто ця невеличка громада, вона завтра прийде на сесію і буде свої вимоги на сесії міської ради представляти, щоб депутати відповідним чином відреагували і вплинули на цю ситуацію. Але давайте повернемось ще назад, що справді зараз законодавством України не передбачено проведення громадських слухань при забудові, коли будується конкретний будинок, мешканців, сусідів майбутніх оцих новоселів ніхто не питає, хочуть вони тут будинок, чи може бути тут будинок, чи не може. Це дуже велика проблема. Коли ж проводяться громадські слухання з формальних підстав, ну скажімо, зміни в регуляторний акт, зазвичай ті проблеми ті суспільні відносини, які регулюються цим актом, вони є незрозумілими для людей і тому їм не цікаво і не актуально в цьому брати участь. Можливо, тоді шлях зробити так, щоб популяризувати ці громадські слухання, але з іншого боку, якщо будуть громадські слухання активно, будуть активні місцеві ініціативи, це по суті люди заберуть владу у влади, так? Тому що винести конкретний проект рішення – це дуже, ну, це дуже такі, скажімо, можливість реально навіть політичного тиску на когось. В цьому є найбільша проблема, тому що, от, знаєте, в нас постійно розмова про те, що в нас все відкрито і все дуже публічно і прозоро. На жаль, коли ми, журналісти, зокрема, торкаємось питань землі, власності, фінансів, коли стоять конкретні інтереси, зокрема, інтереси, скажімо, які представлені у владі, людей, які представлені у владі, ми бачимо, що отримання навіть просто інформації в таких випадках є дуже ускладненим. Коли я на одному з громадських слухань представникам земельного управління МВК запропонував просто публікувати рішення про землевідводи, вони сказали, ні, ми не можемо це робити, у нас сканера немає. Знаєте, це та сама розмова про принтер, про який згадував Ігор. І, ну, десь я не належу там до дуже там забезпечених громадян нашого міста, але я готовий їм сканер придбати за свої кошти. Але я, проблема ж не в сканері, проблема в тому, що вони просто не хочуть це робити. Проблема, мабуть, дуже часто буває з одного боку і в бажанні, і з іншого боку і в можливостях. Я дякую нашим гостям, що вони прийшли і висловили свою думку. Дякую представнику виконавчого комітету, що також нам розповіли. А сьогодні ми говорили про органи місцевого самоврядування, про їхню відкритість. Насправді, місцеві ради – це, можливо, останній оплот, коли є можливість побудувати довіру між жителями територіальної громади і владою. Адже найбільше, чого не вистачає, мабуть, українцям, це є відповідальності і довіри. Ефективна робота міської влади, звітування, участь людей в безпосередньому управлінні містом, брати на себе відповідальність – це можливості, які може дати місцева рада. Надіємося, що Івано-Франківська міська рада з кожним днем буде все прозорішою і відкритішою не лише в теорії, але й на практиці кожного дня. Дякую, що були з нами. До зустрічі наступного четверга.